І наостанок про новини спорту. Хоча подія, яка відбулася у Миколаєві в суботу, доволі масштабна та цікава. Міжнародний чемпіонат зі змішаних єдиноборств «Воїни світа». Відовочне та довгоочікуване дійство зібрало до спортивного комплексу «Надія» понад 1000 глядачів. Бійці з 6 країн, 11 боїв, перемоги та поразки, надзвичайні емоції та враження для глядачів на турнірі «Воїни світа». Організатори змагань з професійного ММА, спортивний клуб «Fight House» та Федерація змішаних єдиноборств «Mix Fight Promotion». Нам приїхали хлопці з Туркменістану, приїхали хлопці з Білорусі, звісно, з України і нашого улюбленого рядышком, знаходящегося Молдови. Сьогодні вас чекає 11 поєдинків, один з них буде по боксу. Я думаю, это одно из самых ярких мероприятий в этом уходящем уже году. Мы ждем от этого мероприятия большого зрелища, интересных новых побед наших спортсменов. И сегодняшнее мероприятие подтверждает то, что Федерация смешанных единоборств переступила на новую совсем ступеньку. Они уже стали не все украинские соревнования проводить, а уже международные. И сегодняшний турнир – это явное подтверждение этому. У восьмикутнику за перемогу в боях зійшлись представники Туркменістану, Молдови, Болгарії, Білорусі, Польщі та України. На цьому турнірі виступаю вперше. Ну, как бы, спасибо за приглашение. Жду, конечно, досрочной, понятно, победы. Ну, и не без этого, что и противник себя хочет проявить. Ну, пожелаю ему, могу только ему пожелать удачи. Ожидаю красивого, яркого турнира. И хотелось бы пожелать развития, дальнейшего процветания местному промоушену. Професійний ММА – це не тільки чоловічий вид спорту. Жінки також яскраво показали себе в одному з найдовших боїв турніру. Я готувалась к этому бою. Плани великі, только надо к этому надо стремиться и тренироваться много-много, очень много надо тренироваться. В рамках турніру відбувся бій за чемпіонський пояс Mix Fight Promotion серед спортсменів вагою понад 90 кілограмів. За этот пояс будут выступать Юрий Проценко, наш спортсмен из Николаева, получается, будет стараться выиграть этот пояс. Бой будет очень ярким, почему? Потому что ребята весят свыше 115 кг оба. Пришел только победить, забрать свой пояс чемпионский. Победу одержал Проценко Юрий. На видовищні змагання прийшов подивитись та повболівати за миколаївців і міський голова. Я в Николаєві підтримую не тільки дороги, підвали, криші і все, що зв'язано з інфраструктурою міста, але і також, в першу чергу, людський потенціал. А це значить розвиття людина в усіх його проявленнях. Творчество, спорт. Сьогодні ми присутствуємо на дуже класному такому спортивному мероприятии. Я предпочитаю, конечно, там бег, велоспорт, там плавание, но это мужской вид спорта, которому тоже нужно уделять внимание, как и боксу, как и любым бойцовским видам спорта. В нашому місті Mix Fight Promotion існує вже 5 років, і за цей час турніри від всеукраїнських перейшли на рівень міжнародних. А професійні бої зі змішаних єдиноборств стають дедалі популярнішими серед молоді. Валентина Гурова, Артем Белібов, Олександр Пан. Крапки над «і».